Миколаїв водоканал починає відключати від централізованої каналізації будинки містян, які приєдналися до неї самовільно. На підприємстві готуються тампонувати каналізаційну мережу. Робити це планують без додаткового попередження. Місяць тому було видано понад 200 приписів родинам, які самовільно під'єднали будинки до міської каналізації. Найбільше таких в Інгульському районі, але є і в інших районах міста. Порушники під особистий підпис отримали вимогу протягом 30 днів одержати технічні умови на підключення більшість проігнорували цей документ і тепер, вочевидь, матимуть проблеми. Наразі борги містян перед Миколаївводоканалом складають майже 240 мільйонів гривень.